Почути школярів. У Кам'янському закінчився перший етап дитячого бюджету участі. Свої ідеї подавали учні 3 шкіл з кожного району міста. Наразі усі мають по 2 проєкти-переможці. Відкритий уже розказав про учасників 37-ї школи, де облаштують зону відпочинку та створять радіо. А у 31-й школі з'являться нові комп'ютери та комфортні диванчики. Нині про переможців 29-ї школи. М'якенькі посиденьки. Такий проєкт підготував для бюджету участі діти, 9-класник 29-ї школи Кам'янського Антон Ярошенко. І переміг. Тепер у школі встановлять диванчики. Диванчики нам потрібні для того, щоб було сидіти день на перерві. Вони будуть різнокольорові. Ми їх хочемо розставити в холі та по коридорам. Переміг і проєкт 11-класниці Маргарити Пивоварової. Дівчина, говорить, подбала про тих учнів, яким тут вчитися ще не 1 рік. Оформлення першого етажа, рекреація головного холла, лицо нашої школи. Тому ззаді мене буде оформлений банер в якихось там цвітах жовто-зелених. Соответственно, тоже будут здесь диванчики или же пуфики. Еще будут здесь журнальные столики. И будет здесь под баннер еще светодиодная подсветка. Загалом учні 29-ї школи написали 4 проєкти. Для цього навчалися на тренінгах Ради Європи. Ця справа об'єднала всіх нас. І дійсно наша школа – це школа-територія довіри. І дякуючи тренінгам, які були проведені, наша думка змінювалася. Змінювалася позиція до проєктів, ми змінювали підходи до проєктів. Працювали ми єдиною командою. І зараз навіть неважливо, який проєкт переміг, наші проєкти вони доповнюють один одного, тому що ми ще й це враховуємо. На реалізацію 2 проєктів-переможців, які набрали найбільшу кількість голосів, виділять 60 тисяч гривень з міського бюджету. З самої школи і хлопчики, і дівчатка повинні розуміти, що їхній голос впливає. Він впливає на формування нашого навколишнього середовища. Це стосується і навчального закладу, і міста, і країни в цілому. Вони мають звикати до того, що своє право голосу ми маємо реалізувати обов'язково. Як на місцевому рівні, як в межах, масштабах школи, так і в межах країни. І це нам допомагає виростити свідомого громадянина з активною позицією, починаючи вже зі школи. Загалом з міської скарбниці Кам'янського виділили 180 тисяч гривень 3 школам, чиї учні подали свої проєкти до бюджету участі. У кожному навчальному закладі реалізують по 2 ініціативи. Дитячий бюджет участі – проєкт пілотний. Цьогоріч його втілювали вперше. Планують продовжити і в наступному, 2022 році. У міськраді, сподіваються, коло учасників розшириться. Галина Ізмайлова, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».